Микола Руденко. Здавалося, усе позаду. Здавалося, усе позаду, пригасло те, що я несу, і старість вийшла у засаду, щоб вигострить тупу косу. Та був удар, розверзлось небо серед космічних мерехтінь, і ти покликала до себе великих думань віщатінь. Я грівсь на материнськім лоні, немов сповите немовля, м'ячем блакитним на долоні лежала крихітна земля. З'єднавши тіні й напівтіні, майбутнє з тим, що вже було, у віковому мерехтінні я розпізнав добро і зло. Я бачив кратери, мов рани, неначе кров, глибинний жар. Я ваші хитрощі, тирани, кладу під синій окуляр. У ваші вилиці камінні я ненависть свою жбурну і розіп'ятий на промінні вам напророчу смерть страшну. І підійду, і гляну зблизька, як ви конаєте в чаду. І землю, як мале дівчисько, в обійми сонця поведу. Переможного миру вам!